Attention! Attention! An emission is approaching. Find cover immediately! Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately! Mission is over. I hope everyone's okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. Oh!
Thank you.
Щось не подобається мені тут. Не те, що не пря, зовсім навіть... Слухаю тебе! Швидше б назад. Щось конкретно не пременця. Водка підозріла вона якась. Та й вчора також підозріла була. А й завтра 100% ще підозріліша. Повторити, бо то б зараз гарно за життя із правильним хлопом. Не те, щоб не пря, зовсім навіть навпаки. Нікому не розходитися! Чути, спокійно! Чекаємо на ворога! Сестру! Ми ще тут!
Капець, як усе хреново. Навкруги суцільна калам і кайфоломщики. Повторити би там зараз гарно за життя і з правильним словом. Здорово був, брате! Ти щось розказати хотів? Зону під контроль. Обалдеть! Що до них не доходить, для кого старається? Не, по-доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочуть вони подобати.
Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб дійшло. Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. Та ще й первака доброго, щоб усіх вставило. А у Азота руки откуда надо работать. Жаль, только с долговцами тусуется. Well, spill it! Не нравится мне тут. Скорее бы назад. Не, по-доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочуть вони по-доброму. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо. Що більше? Hello.
How are you? Люди, га? Ідіоти, що капець? І ніколи ж, головне, не прокинуться. Ну, вірять. Усьому вірять, що їм поящик немає. Що дадуть, те й жируть задоволені, як ота тварюка. І все, що їм скажуть, то зроблять, неначе бігці. Радісно, підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким патлюкам в уряді. Господи, хоч би товар якийсь вартий підкидали, раз тут не рости, хай їм грець, але ж засада. То без шишок, курва, то кашлючий. Главное, особо не расслабляться ни при каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, как те злобные чуваки, что по ней шарятся. Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. How goes the hunt? Come on over, bro! Не, по-доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочуть вони по-доброму. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб дійшло. See you. Thank you.
хочете жити, нащо я тільки з мамчиного пуза виліз? Ні, хто як, а я хочу додому. Гори на полонину. Там клімат для здоров'я корисний. А тут же ж, господи ти боже, мій очі моїх не бачили довго. Ці бандюки, звірина тупа. То як, а я хочу додому. Гори на полонину. Там клімат для здоров'я корисний. А тут же ж, господи ти боже, мій очі моїх не бачили довго. Ці бандюки, звірина тупа. Не значить день, партійні. Тут нема розуму, значить недоумок або долгове. Зону під контроль. Обалдіть, за автомат. Що за неї? СОП! Later! Що тут почалося? Дов, цей довбаний курва вояки, скоти, лишили б уже зону в спокій. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Нє, все треба під себе підняти, все курва під контролем. Раз не по їхньому, значить треба знищити, ідіот! Главное особо не расслабляться ни при каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. Зота руки звідки треба ростуть. Шкода тільки з довго в самості тусує. Ой, люди, що за створіння? Гірше до звірі гібло. Навіть тут, тут тупо одне одному щохвилини крити треба. А вони все чубляться та чубляться. Ні, ну я не...